Канал вздовж вулиці Львівської в Мукачеві в жахливому стані. Востаннє його чистили минулого року. З тих пір тут все заросло бур'янами та кущами. Дивіться, он такі джунглі у нас, тут жити не можеш. Люди кажуть, їм відомо, що на минулих сесіях деякі депутати піднімали питання про очистку каналу, на що отримали відповідь – гроші виділені, роботи проводять. Хоча насправді про те, що хтось тут займався покосами, не видно. Жителі вулиці кажуть, лякає й те, що в заростях часто ховаються підозрілі особи. Діти бояться ходити до школи, а вночі, за словами людей, недобросовісні нападають та грабують. А вночі, коли з завода люди йдуть, та переставуть їх, сумки от жін крадуть і заушниці з тим, із м'ясом виривають. Та можеш таке робити? Та не можете це ці джунглі. Та й усі наші сусіди вам розкажуть, як це може таке жити, у якому. То мають, ми депутатів збирали для того, щоб нам допомогли правильно жити, а ми тут жити не можемо в цих джунглях. То треба два рази в році чистити. До слова, у день зйомок невідомі серед білого дня обікрали будинок, взяли гроші та коштовності. Наразі тривають слідчі дії. Люди кажуть, бачили, як перед тим у цих заростях ховалася жінка, котра наглядала за будинком. Коли комунальні служби думають очистити канал, невідомо. Аби чітко пояснили мукачевцям ситуацію з покосом дамб та очисткою цього каналу, ми звернулись до начальника управління міського господарства Олега Ціника. Та він сказав, що відповість журналістам тільки через офіційний запит. Добрий день, ще раз я вам дзвонила сьогодні, це журналіст. Добрий день. Да. Журналіст, я дзвонила вам. Ви сказали, ну, що... Ну, я розумію. Так. Дивіться, давайте нам офіційний запит, і ми на нього дамо вам всі відповіді, що ви хочете. На офіційному сайті міської ради вказано, що відповідно до покладених на нього завдань управління міського господарства координує роботу комунальних служб міста, пов'язану з благоустроєм та санітарною очисткою міста, забезпечує виконання заходів програми покращення екологічного стану міста. Тож сподіваємось, що відповідь на наш запит щодо покосів таки отримаємо, адже наразі чиновники міської ради, згідно неофіційної вказівки, відмовляються спілкуватися з журналістами нашого каналу.